Почали займатися питанням ще у грудні місяці, передивилися нормативну базу, яка урегульовує ці питання, і було доручення від керівника і заступника керівника апарату суду, від голови суду, визначитись з приміщенням, яке ми можемо використовувати для убезпечення життя наших працівників. Почали задаватися цим питанням і спільно з комісією, яка була утворена з представниками Вінницької міської ради, було обстежено це приміщення. Було безліч зроблено такої кропіткої роботи, видано багато наказів про утворення певних комісій. Вирішили обстежити і прийнято було рішення, що конвойне приміщення, яке використовувалося в мирний час, це приміщення використовувалося для тимчасового утримання осіб, які перебувають під вартою. І воно є максимально наближеним і по своїх вимогах відповідає найпростішому укриттю. Тому Вінницькою міською радою нас було повідомлено вже, здається, 14 грудня про те, що це дане приміщення поставлено на облік як найпростіше укриття та обліковується за номером 112. Площа приміщення понад 100 квадратних метрів і може вміщувати до 120 осіб. Вимоги до найпростішого укриття вони є досить таки мінімальними, але в нас дообладно було приміщення лавками для сидіння, є ще одне койко-місце. Дуже важливе питання, має бути два входи і виходи. Вони в нас в наявності, засоби для пожежогасіння і первинні засоби надання до медичної допомоги. Теж нами було облаштовано. Вода – дуже важливе питання, це з централізованим водопостачанням. У нас тут є централізоване постачання, є санвузол та є встановлено умивальник. У нас встановлена примусова вентиляція, тобто сюди і йде, надходить повітря, і забір повітря теж відбувається в автоматичному режимі. Ви знаєте, ми довго думали з приводу наявності ліжка, тому що неоднозначне сприйняття, для чого ліжко в вартовому приміщенні на сьогоднішній день в укритті. Але аптечка є, всі засоби поновлено. І, звичайно, якщо на той випадок, коли комусь стане зле, у нас є можливість надати першу невідкладну допомогу. Проблем з перебуванням тут взагалі можна перебувати цілодобово. Можна знаходитися в необмежену кількість часу. Лише зрозуміло, що потрібно вирішити питання з їжею. Вода – це все у нас в наявності. Теж елементарні побутові речі у нас теж ми себе забезпечили. Звичайно, звичайно, були випадки, ми не можемо заборонити сюди доступи осіб, які не є, наприклад, працівниками суду, будь-які відвідувачі. Навіть в період судових засідань, коли теж лунали сирени, ми і персонал Вінницького апеляційного суду та відвідувачі суду всі спільно сюди спускалися і перечікували відбію тривоги. Я вам більше скажу, ми очікуємо майже сотню протигазів на сьогоднішній день. Тобто ми посилюємо свої заходи безпеки і дійсно ми можемо використовувати.